Ухвалення зараз резолюції Європарламенту з чіткою рекомендацією Раді Євросоюзу надати Україні статус кандидата на вступ до ЄС – дуже вагомий крок з боку об'єднаної Європи на зустріч нам, українцям. А Путін повномасштабним вторгненням в Україну хотів залякати і розколоти нас, підірвати наш шлях до Європи в прямому і в переносному сенсі. Але добився зворотнього. Українці сьогодні об'єднані, згуртовані, а Україна і Євросоюз близькі, як ніколи. Героїчна боротьба українського народу розтопила серця самих затятих скептиків Європи щодо нашого з вами членства, якого вже ніхто ніколи не сміє заперечити. Як п'ятий президент України, який мав честь підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом та закріпив євроінтеграційний курс в Конституції, я підтримав і далі буду підтримувати рішення президента Зеленського про прискорення набуття членства в Євросоюзі. Бо це відповідає настроям українського суспільства. І останні перед вторгненням Росії опитування громадської думки показали рекордну підтримку українцями вступу до Євросоюзу, як, до речі, і вступу до НАТО. Я вважаю, що Україна вибрала правильний час для того, щоб прискорити наше приєднання до Євросоюзу. І цей шанс дали нам наші військові, бійці тероборони, волонтери і всі українці, які зараз чинять запеклий опір ворожій армії. Я вірю, що тепер вже за дуже короткий час Україна пройде, я би навіть сказав, промчить шлях до Євросоюзу. Ну, звичайно, є процедури. Але я переконаний, що всі разом, зосередивши свої зусилля, і Україна, і Євросоюз максимально прискорять цей процес. Сьогодні швидкість залежить від кожної окремої столиці. Ми дуже довго готувалися. Ми дуже багато понесли в жертв. І ми б'ємося не лише за Україну, а й за всю Європу. Слава Україні!